Слава Україні! Розпочалась 464-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація, зазнаючи великих втрат, продовжує застосовувати тактику терору, намагаючись залякати населення України близько 23-ї години у ніч на 2 червня. Противник атакував Київ дронами камікадзе шахет 136 131 Близько третьої години ночі російські окупанти атакували Київ крилатими ракетами Х-101, х 555 випущеними стратегічними бомбардувальниками ту 95 МС з Каспію силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил збройних сил України у взаємодії з ППО складових сил оборони України. Усі 15 крилатих ракет та 21 ударний дрон знищено протягом минулої доби. Противник завдав 12 ракетних ударів із застосуванням 10 балістичних та крилатих ракет типу Іскандер по Києву, які знищено нашими захисниками, та дві зенітних керованих ракети с 300 по Харкову. Крім того, завдав 46 авіаційних ударів та здійснив 107 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені мирні громадяни, серед яких діти. Пошкоджено дитячу поліклініку, житлові багатоквартирні будинки, приватні будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишаються високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили 25 ворожих атак. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається сталою, ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах, завдав авіаційного удару в районі Галаганівки Чернігівської області, здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів: Берелівка, Єліне, містки. Хотіївка, Тимоновичі, Янжулівка, Красний Хутір та Миколаївка Чернігівської області, Середнабуда, Атинське, Павлівка, Писарівка, Угройди, Краснопілля, Славгород, Сумської області, а також Уди, Козача, Лопань, Гоптівка, Огірцеве, Гатище, Бургунка, Вовчанськ, Малововча, Варварівка, Бударки, Чугунівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник протягом минулої доби вів безуспішні наступальні дії західніше Масютівки Харківської області та біля Куземівки на Луганщині. Завдав авіаційних ударів в районі Вільшана, Котлярівка, Крохмальне, Харківської області та Сергіївки Луганської. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Масютівка, лиман 1 Кислівка, Берестове Харківської області та Новоселівської Луганської області. На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки, Луганської області та Спірного на Донеччині. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки, Луганської області та Ямполівки, Сіверська та Спірного на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка, Луганської області та Новосадове, Торське, Спірне і Миколаївка Донецької області. На Бахмутському напрямку протягом доби противник завдав авіаційних ударів в районі Хромового, Білої гори, Олександра Шультиного Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали Краматорськ, Васюківка, оріхово васильівка Новомаркове, Григорівка, Часів'яр, Іванівське, Притечине, Білогора, Деліївка, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів в районах Авдіївки та Водяного Донецької області. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Авдіївка, Водяне, Первомайське, Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі міста Мар'їнка. Там же ворог завдав авіаційного удару артилерійських обстрілів. Зазнали Георгіївка, Мар'їнка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районі Вугледара, Пречистівки та Великої Новосілки Донецької області, здійснив обстріл населених пунктів Вугледар, Причистівка та Новоукраїнка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії, завдав авіаційних ударів в районах Роботине Запорізької області та Береслав Козацьке, одну Херсонської області. Здійснив обстріли населених пунктів: Ільїнка, Велика Новосілка, Времівка, Зелене Поле, Донецької області, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Білогір'я, Молотакмачка та Новоандріївка, Запорізької області, Марганець та Нікополь, Дніпропетровської області, Зміївка, Весела, Іванівка, Інгулець, Садове, Антонівка, Зеленівка, Дніпровське, Кізомис, Херсонської області та місто Херсон. Російські окупанти продовжують примусову паспортизацію населення на тимчасово захоплених територіях Херсонської області. Зокрема, російська окупаційна адміністрація визначила 1 вересня цього року кінцевим терміном отримання паспорта громадянина Російської Федерації з обов'язковою письмовою відмовою від українського паспорта. Також місцеві енергетичні компанії повідомляють про обов'язкове. Перепідписання нових договорів на постачання електроенергії тільки при наявності російського паспорта, усім українським громадянам, які відмовляються від отримання російських документів, погрожують припиненням постачання електроенергії, депортацією, конфіскацією майна та примусовим виселенням із власних осель. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки, а також 4 – по зенітно-ракетних комплексах противника. Нашими захисниками було знищено два ворожих ударних БПЛА типу ланцет та один розвідувальний БПЛА типу Орлан 10 Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один пункт управління, один зенітно-ракетний комплекс, п'ять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, дев'ять районів зосередження озброєння та військової техніки противника. Загалом українські воїни ліквідували 540 російських окупантів, знищили 15 танків, 12 бойових броньованих машин, 27 артилерійських систем, два засоби ППО, шість БПЛА оперативно-тактичного рівня. 10 крилатих ракет, 28 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні!